Вітаю, друзі! В американських фільмах є такий відомий мем «Х'юстон, у нас проблеми». Тут проблеми не тільки у Х'юстона, тут проблеми у всієї країни. Економічна правда з'ясувала, скільки коштує вирішити питання з ТЦК і відкосити від армії. І виклали прайс. При тому вони зробили це дуже легко. Вони проаналізували судові рішення, де згадується, скільки, за що платять. І після цього це оприлюднили. Сказати, що це ганьба, це нічого не сказати. Сказати, що це катастрофа для країни, ну, мабуть, правильно. Більше того, варто зрозуміти. Ситуація жахлива і потребує негайної реакції. Не рота закрити журналістам, а вирішити цю проблему. Чи можливо її вирішити? Зараз поясню. І ви зрозумієте, що влада це робити не буде 100%. І так, для того, щоб вас зняли з розшуку, вам знадобиться від 300 баксів до 2000. Розльот дуже великий. Чим ближче ви до ТЦК, тим, як не дивно, дорожче буде ціна. Тому що це дійсно можна зробити. Ну і окрема історія – це те, що треба знати людей, як кажуть журналісти, на яких виходити. Бо людина з вулиці нікого не знайде. 2500 – це безперешкодне оновлення військово-облікових даних, навіть якщо ви підходите і підпадаєте під всі стандарти, щоб потрапити в ДШВ, щоб потрапити в зв'язківців, в медики, куди завгодно, але ви даєте 2500, ви оновляєте і ТЦК вас не бачить. $3000 зняття з військового обліку за станом здоров'я через документи та зміни в системі. Найцікавіше, що ті, хто проходили ВЛК і когось знімали дійсно, наприклад, така кількість людей величезна, які пройшли війну, зараз дивляться на всю цю ситуацію і трохи офігівають. Хоча ні, не трохи. 4000 за те, щоб не вручали повістку. От так от. Хочете, щоб вам не вручили? Дайте 4 і можете йти далі. 5000 – вихід з будівлі ТЦК без ВЛК, бойової повістки та відповідальності. Вас просто не побачать і про вас забудуть. На рік. 6000, щоб не доставляти людину в ТЦК, і так само 6000 – фіктивне працевлаштування на об'єкт критичної інфраструктури. Вас роблять електриком. У нас є такі електрики на Поршах, на рейндж-роверах, на майбахах, і не тільки вони. До речі, саме звідти з'явилися в цій історії пересувні цирки, розплідники верблюдів та інша історія, на чому, правильно, підзаробляли в Кабміні. 7000 – це відстрочка через підроблену ухвалу суду про опіку. До речі, от тут дуже цікаво. Тут можна було б взагалі по-інакше розказати, що у вас там 3 дітей. Як з'являється 3-я дитина, ви можете дізнатися у очільника НАБУ Кривоноса. Він так зміг уникнути покарання, коли скуповував голоси для батьківщини. 3 дітей, 1 з малолітньої, на забезпеченні, все, не сів. Більше того, навіть очолив зараз НАБУ. $9000 – це довічне виключення з обліку, а 10000 – схема ефективної медичної евакуації. До речі, тут треба ще один момент сказати, що ці прайси можуть змінюватись від того, наскільки бачать, що ви платежоспроможний, а ще наскільки вам це необхідно. Ні, дисконтів не буде. Навпаки, буде зростання ціни. 12000 – зелений коридор через Молдову, Румунію, Польщу або Угорщину. Тут мої джерела вже кажуть, що це може бути значно дорожче, кажуть, що доходить до 40 000. До речі, дуже цікаво, скільки коштувало вивіз Дениса Ковроницького, смотрящого від Офісу Президента за Києвом, якого вивезли з використанням працівників СБУ, ДСР Нацполу, Департаменту стратегічних розслідувань, і контрабандистів. Це, до речі, теж відбулося. А ще цікаво, скільки заплатив Одарченко, щоб перейти кордон без грошей, без документів, а може і з грошима. Цікаво, бо документів в нього не було, паспорти в нього вилучив суд, але йому допомогли перейти. Я думаю, що дорожче, ніж 12 тисяч. 16 тисяч – це вплив на рішення ВЛК та пакет документів для виїзду. І тут ще треба згадати, що є не тільки ВЛК, ще й МСЕК,
а там взагалі цікава історія. Крупа вам на згадку. І, до речі, в країні така кількість прокурорів з псевдоінвалідністю, що, я думаю, ніхто не здивується, що це вже доволі кайфовий для них бізнес. Не тільки для тих, хто контролює МСЕК, а й для самих прокурорів псевдоінвалідністю, переважна більшість з яких і далі працює в системі прокуратури. 18 тисяч – фіктивний діагноз. Вам напишуть, що у вас нема руки, ноги чи голови, і навіть при наявності у вас є довідка. Ну що ж, не дивуюсь. У нас є люди, які в Верховній Раді з скоєними злочинами сидять і працюють, бо довідка є. Є інші довідки. Країна, де довідки продаються, мене вибішує. Але ця країна задовольняє тих, хто цими довідками користується. Мені б хотілося, щоб це було неможливо, але їм подобається будувати саме таку країну. До речі, до 20 тисяч доларів бронювання, 25 тисяч доларів взагалі виключення з обліку або оформлення непридатності. Тут, до речі, є цікаві моменти. Невідомо, зроблять, не зроблять і як це пройде, але гроші немалі. 50 тисяч фіктивна інвалідність, тут ми повертаємось до МСЕК, і виїзд за кордон. Ну, що я вам можу сказати? Якщо все це підтвердиться і якщо порахувати суми, які виходять, то мова йде про мільярди доларів, мінімум 2 мільярди доларів на рік. Дехто пише 800 мільйонів доларів, ні, я порахував, це десь приблизно 2 мільярди доларів на рік. А якщо порахувати ще і історію з виїздом за кордон, це британці, до речі, рахували, в них виходило, що за кордон виїхало приблизно 1,2 мільйона чоловіків, які військовозобов'язані, які заплатили гроші. Хтось платив 5 тисяч, хтось 8 тисяч, хтось 10, 12, 15, доходило до 25 тисяч. Вони тоді порахували, що якщо в середньому це десь 8 тисяч за людину, в середньому. Так от вийшло майже 10 мільярдів доларів, які поклали собі в кишеню ті, хто контролювали цю схему. Як і цю схему, яку ми бачимо з ТЦК. До речі, 5-й рік війни. Цікаво, щорічна ціна, чи зростає вона, чи ні. Але без даху військово-політичного керівництва і силових структур реалізувати подібне неможливо, як і незаконний виїзд за кордон. Британці писали, що це контролюється центральною владою, місцевими владами, адміністраціями військово-цивільними, прикордонною службою, Службою безпеки України, в общем, всіма, хто тільки там був залучений. До речі, боролися переважно з так званими партизанами, ті, хто не в системі, і ті, хто хотів працювати тільки на себе. От їх відловлювали, а своїх навпаки надавали їм дах і нормально працювали. До речі, ми так і бачимо, що час від часу якихось ТЦКшників відлавлюють, які починають гратися в те, що забувають віддавати доляху. І це страшна ситуація, бо люди, які повинні забезпечувати наповнення Збройних сил України особовим складом, наповнюють свої кишені незаконним збагаченням. І замість того, щоб фактично проводити мобілізацію, займаються бусифікацією і відловом з використанням сили. Це ненормально. Але мені цікаво ще одне. А чи буде реакція Зеленського на це та інших, які причетні до цього питання? Бо взагалі в країні побудована система тотальної корупції і незаконного збагачення замість формування системи об'єднання навколо захисту країни. Все, до чого доторкнувся шоумен, його оточення перетворюється на корупцію. Після всього цього в мене взагалі зникає бажання щось писати, говорити. Це демотивація, страшна демотивація. І одночасно з цим з'являються 3 новини. 3. Перша. В Харкові знову з ножем напали на військовослужбовця ТЦК. Раз. Після цього з'являється речник сухопутних військ пан Подік і заявляє: якщо напади на військових ТЦК триватимуть, вони можуть просто відмовитись від служби, від несення служби. І це каже, ще раз, речник сухопутних військ. Я вибачаюсь, це що, дебілізм чи що? Ви розумієте, що це фактично підштовхування до дій? Взагалі, Андрію Подіку варто пояснити, що подібна заява в національних медіа – це як призив і заклик: давайте далі нападайте, тоді ТЦК не буде працювати.
Що в голові у цій людині? І замість того, щоб якось примусити владу реагувати, лунає така заява. Це що, з історії просто припинити стріляти? Це з тої серії? Бо це тоді шлях до поразки навіть, не капітуляції, а поразки. І це треба розуміти. Замість того, щоб Зеленського примусити негайно відреагувати, замість того, щоб Зеленський зробив заяви про те, що, і, до речі, він має і повноваження, і можливості, і обов'язки зупинити напади на ТЦК та побори в ТЦК, та неспровоковану агресію з боку ТЦК, звучить заява про те, що якщо напади будуть тривати, то ніхто не буде займатися мобілізацією. Та в Кремлі сьогодні не пляшку відкриють, вагон найдорожчого шампанського відкуркують. Але ж заяв з боку Зеленського немає, бо бджоли проти меду не воюють. І в мене до вас питання. Скажіть мені, будь ласка, якщо Зеленський не реагує, ситуація погіршується, а схеми існують, то це збіг обставин, чи все пов'язано між собою? Напишіть відповідь зараз в коментарях. Дякую вам за це. Ну і дякую за те, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ попри все. Ви розумієте, про що мова. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, гуртуйтесь навколо ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. І тоді у України дійсно буде майбутнє. Бо те, що робить влада, може зробити так, що не буде не лише майбутнього, а й України не буде. А нам цей сценарій не підходить. Дякую вам. Па-па.